Так, ну що ж, народ, всім привіт. Ми починаємо грати в гру Conan Exiles, вирішив спробувати. Не знаю, вам зайде, не зайде. Тож, якщо ну, будете ставити лайки, писати коментарі по бажанню, буду бачити. От, вийшло велике обновлення, наскільки я знаю. Вирішив тикнути, подивитися. Так, будемо грати ми, напевно, за мужчину. Мужчина, раса. Так, а що там міняється? Йоп моя. Блін. Добре, релігія. А як поміняти релігію? Ааа, спеціалізація яди. Противоядіє. То є що, сет, йох. Імур. Бог війни і гроз. Даркетто. Хром. Я навіть не знаю, нехай буде Даркетто, йоми. Яка різниця? Голос. Please, the gods are watching. The gods are watching. Ні. The gods are watching. Death is coming. О, о. Варіант голови. Прикольно. Ні, взагалі не то. Так. То що таке? Біле волосся. Ну нехай буде, нехай буде. Черти ліца. Ні, щось мені не дуже. Таке нам, напевно, таке нормальне. Особливості тіла, як то розуміти. Ага. Ну нехай буде, йой. Персонаж готовий. Так, здесь висит кодекс кізнанію. Підтвердіть, ну давайте. During the year of the Cobra, a prisoner captured by unknown means was transported into the exiled lands. Ну, то ще взагалі неможливо. Left to die for crimes that they may or may not have committed. Death comes swiftly on black wings until fate intervenes. Так, А я тут пропускаю, значить, що? Я хотів ескейп дати трохи тихіше. Блін, та ну. Так, давайте зробимо тихіше. То прям все дуже голосно. Так, музика. Там якось речі. Голосовий чат, поставимо все на мінус 25. Громкость звука. Ну, думаю, нехай буде так. Ладно, ладно. Розрушена дорога. Ладно. Не є взаємодійстві, та? Тобто піднімати мені щось. Тут я нічого не можу? Йоми, чо ж воно так підлагує? Ти чо? Офігеть. Ну ладно. Приказ. Біжать, прыгнуть, крапкаться. Ну ладно, то понятно. Як мені взяти камінь? Чи що мені потрібно? Так, ладно. Нехай буде максимум. Щось воно починає вимахуватись. О, так буде ліпше. Та що ти лагаєш, йопта, блін? Ти що, блін? О, я взяв камінь.
Офигеть. Ладно. Який мужчина, офигеть. Я шуткую, народ. Так, а цей ми не можемо, походу, взяти. Ну ладно, біжимо далі тоді. Так, стрибає. В укритті. Що це означає в укритті? Блін, та чого ж ти підлагуєш так жорстко? Я взагалі правильно йду чи ні? Ладно, добитися. Альт. Ага, уклонення. Особа атака. Атака. Ну то понятно. Ладно. Погнали. Опа. Ні-ні-ні, пішов нафіг. Ти ж мене не бачиш правильно? Чи він літає? Ладно, куди мені йти? Вітка. Ще одна. По-любому мені то все потім знадобиться. Тут можна, хто не знав, строїти. Будемо будувати свою хату, скажімо так, будинок. Так, карта. Ага, значить я тут, мені треба йти краще до води. Добре, тап, ні? Не хочеться їсти. Як мені відкрити інвентар свій? Та не підлагуйте так. Ага, стаміна закінчилась. Ясно, ясно. А я можу добувати дерево чи ні? Мені, походу, потрібен топор якийсь. Так, тут щось має бути, походу, да? Ні? Ну ладно. Я от не розумію, що тут, коротше, з грою, типу, як підлагою. Надіюсь, вам це не видно, але... Вдруг. О, костер. Опа. Так, є. Ну. От я пірнули, як воно підлагало. Так, а де мені спуститися? Ну ладно, давайте ще зробимо по-інакшому. Гама. Дальність обзору, постобработка, общі тіні, качество ефекту, качество текстур, листва. Текстур. Блін, та тут в принципі... В принципі тут все потрібно. І воно далі підлагує. Взагалі, на моєму компі мало би воно літати. Кажуть, що, типа, оптимізацію завезли. Якого вона там року? Навіть не знаю. Щось я не глянув. Мені треба вниз спуститися. А як мені це зробити? Там люди. Люди! Я тут! Ну ладно, не бач. Бля, я походу взагалі неправильно йду. Десь можна спуститися. Мені напевно, що треба вернутися назад. То що за звуки? Дивно. Ладно, давайте позбираємо ще камінь.
каменя мало не буде. Так, давайте підемо в тамту сторону. Я думаю, там можна якось спуститися. Ну, принаймні, я надіюсь на то. Стаміна закінчилась. О, то потрібно. Так, як мені відкрити інвентар? Давай зараз будемо настройка глянути. Я тут, якщо впаду, то мені хана, походу, правильно? І, а ні, нормально, нормально, пацки, живу, блін. Так, інвентар. Інакше ніяк. Ігровий процес управління. Нічого тут є. Нема, точніше. Клавіші. Уклонення, предмет быстрого доступа, то понятно. Фиксация цели на Q. Приказ атаковать. Прыгнуть, бежать, идти вперед, вправо, ну то все ясно. Показать таланты на О. Капец, как незручно. Скрытая карта, скрытое снаряжение. А ну, скрытое снаряжение, то напевно, что воно и есть. Да, народ, то есть как раз воно. Так, сделать. Давайте переоденемся. А, не хватает. Так, мне треба шкур. И что это є? Бечевка. Давайте бечевку сделаем. Так. О, переоденулся уже, який красавчик. Ёпта. Так, зараз ще сандальки доробляться. А то що за хрен? Зайчик. Зайчик. Ви отримали уровень. Уровень. Так, блін. Таланти. Треба згадати, як таланти. Блять, не пам'ятаю, народ. Так, таланти, де є? Общий чат. На О. Курча мать. Ні, то не то. Так. Тут є. Три очка навику. Сила, живучість. Так, живучість потрібно. А як мені живучість додати? Як мені додати живучість? Ціна одна. Ладно. Силу чуть додам. Знадобиться. Ні, їх щось тут дуже багато. І тут хрени якісь, так? Не всі сплять? Давайте краще звідси смахаємось, у мене ніфіга нема. Я не смачний, мене не можна їсти. Так. Що мені ще потрібно? Так. Мені потрібно вода. Вода. Мені треба шкуру. Треба ось це зробити. По-любому. Так, шкура. Хавчик, мені треба щось з'їсти. Блять. Пацани, я не хотів вас схвилювати. Не чіпайте мене. Та пішли ви нафіг, йопта. Сібіться. Стража. Та ні. Де нафіг. Не треба того робити. Ми всі культурні люди. Вам лучше попіть. Та я і так знаю. Опа. Що мені робити? От що мені робити? Вони повсюди. Ще як тут? Бляй, тут є чел. Я навіть не знаю, що мені робити. Куди мені йти? Йомаю. Не лагай, бляй. Так. Взяли це, камінь. То можна збирати, ні? Так, ладно, давайте похаваємо. Не хоче їсти. Блін, він пити хоче. Я щось туплю, капець. Що мені потрібно? Мені треба шкуру. Мені треба, коротше, їх вбивати, значить, так?
Ну давайте, бляха, я вам загадам пиздюлей, оболот. Де є ви всі? Поди сюди, я тебе зараз укакошу, блядь. О, блядь. Чо ж ти? Що мені робити? От що мені робити? Стаміни в мене нема. Мені хана, та? Мені навіть нема чим хилитись. Блядь, мені нема стаміни. Та пішли ви нафіг. Стаміна є. Я свалюю. Зря я то, напевно, зробив. Ні, пішли ви нахер. Все, відмахались. Так, мені треба бінти зробити тепер. Бінти. Що це є? Розсічені волокна. Так, растительні волокна. Чую, виживання в мене ваше шикарне. Отут, напевно, там. Растительні волокна, супер. То нам потрібно, там. Він пити хоче. Бля. Давай, давай, роби. Супер. Так, хилимся. Хилься. Давай ще заюзай. Давай. Присісти як? А, то камера переключається. Поняв. Ні, пішов нафіг. Навіть до мене не йде. Та не йде до мене. Блядь. Та ти... Йобаний насос, блядь. Та пішли ви нафіг. Тут всі мене хочуть вбити. Біжи далі за мною. Далі біжуть за мною. Пішли ви нафіг. Я би хотів їх, звісно, укакошити, але я не маю такої можливості. Ох, блядь. А він ХП знімає. Блядь. Ладно, возражень через 6 минут. То там, де я був. Так, ладно. І я голий. Офігеть. Я розчарований народ. То не то, що я собі уявляв. Ну давай, збирай. Все? Не можеш більше збирати. Сіміна, розсітільні волокна. Добре. Я вже зрозумів, що до чого, в принципі. Як і що мені робити? Так. Так, давай. Зараз ще якийсь птах, бляха, прилетить і мені жопу порве. Очко прям. Ото буде весело. Ні? Давай, збирай, поки ти можеш. Давай. Мені треба шкуру буде взяти. Десь. Цікаво, у нас тих тварів, типу, випадає, походу. Запіздя рукою з каменем. Що ж каменем не можна битися? Опа, а то що? А, просто якась плита. Я думав, що... Якісь письмо. Записка. Так, ладно. Бінтики. Так. Ту хрень мені треба зробити. Роби давай. Скільки їх там? 3 треба тої херні. Кущики. Ладно, поки я не буду одягатися. Поки що. Ну все, народ попереду.
Чи не так? Так, палка, виручалка, давай. Тут зараз позбираємо волокна ті. І він захоче пити. По-любому мені треба воду буде набрати. Мені треба ту хрень зробити. Але треба якось так запезярити, щоб ніхто більше мені не заважав. Треба щось мені зробити. Як мені зробити, допустимо, топор? Кам'яний топорик. Що мені для того потрібно? Камінь і ветка. Ага. А в мене що, веток нема? От є. Але замало. То не то, так? Ясно з вами все. В принципі, якщо розібратися, то нічого тут сложного як такого немає. Просто не треба спішити йти получати пізділей. От і все. Зараз ми апгрейдимось, будемо понаними, нормальними. Так, ветка, мені потрібна ветка. То я можу збирати? Ні? Ні, не можу. Не що там, єбуться чи що? Єбуться і сусуться. Алоє. Так, він щось там охороняє, та? Бля, я з ним не хочу. Ну не хочу, тупо і все. Він зараз мені насипе. Хлебальник. Так. Ладно. Глянемо, що ми можемо тепер. Топорик. Блять, вітки. Вітки потрібні. Вітки. А де ще вітки? О! О! Піздюлєнок. Стоп. Мені треба... Що мені ще треба? Кам'яний колон, кам'яний топор. Ну, напевно, що топор мені потрібно, але мені треба відку. О, якраз і відку. Заєць! Куди сюди, блядь? Зараз я піздяру тебе. Я не можу його вбити? Ладно, і він так сильно і нікуди не втікає. Можна його зараз буде кікнути. Нормально. Так. Так, що ми можемо зробити? Топорик вже можемо, по-любому. Зділити. Добре. Ще вітки потрібні. Все ясно з вами. По-любому треба. Так. Надіюсь, він до мене не йде. Шкуру треба буде по-любому. Так. Так. Грубо зелений колон. Колон. Блять, колон. Мені камінь треба буде добувати то і то. Все, супер. Ідеально. Давай, ходи сюди. Хе-хе-хе-хе. Бля, ви зараз, напевно, будете писати, та наш ти здіваєшся і так далі. Народ, це виживання. Тут треба виживати. А де він є? Народ, я що, сліпий? Його тупо нема. А той хрен малесенький. А, так і лежить. Ясно. Шкура. Плюс дві шкури дало. Офігеть. Чотенько, чотенько. То я можу рубати? Дерево. Можу. Супер. Хай буде. Дерево нам по-любому треба буде. Полюбасу. Шкуру мені ще потрібно по-любому. Так, ладно, давайте глянемо. Бачу, вже когось буду там піздувати. Опа. А. Ух. Ладно, давайте поки собі тут зробимо то, що нам потрібно. Ходи сюди, блядь. Бігом сюди. На тобі. Блядь. Ніхуя собі, блядь. Та ви що, ахуєвші?
Бабині, блядь, внучки. Двоє, блядь. Мені пізда, да? Ви хочете сказати, що мені пізда? Блядь, мені пізда. Мені пізда, блядь. От сука, ну як, блін. Ладно. Це просто я дебіл, блін, походу. І все наново, народ, все наново. Я колись, ну, не получу піздюлея, блін. Жорстко, блін. Дуже жорстко. Коротше, мені не потрібно зараз з ними битися. Мені треба от таких маленьких піздючат, типу, вбивати, так як ми от тоді вбили. Бо я чую, що я, блін, так і ніфіга не зроблю. Жопою чую. Так, ладно. Давайте камні позбираємо. Камені по-любому потрібні. Так. Не підлагай, блін, не вимахуйся. Так, мені потрібно знов топор робити. І знов вітки. Ще би ті вітки тут знайти, а от і вони. Одна є, друга є. Два збираємо. Давай. Наярюй, бляха, наярюй. Ще одна вітка. Так, зробимо топор. Ага. Мало віток, мало. Зробимо так, щоб було достатньо на все. Так. Блять, ото я лох. Такий грі, бляха, тупо здохнути. Не дивитися, бо я сам дивуюсь. Мені треба буде зберегтися, значить. Так, давайте топорик зробимо. Що зробимо? Банки, коротше, бінти зробимо. Спальний мішок. Ага. Нам цих вод потрібно по-любому. Їх до хреніше прям треба. Ми тим і займемося. Треба буде взагалі побудувати щось своє. Десь. Поки що йому води вистачає. Їсти він не хоче. Ладно. Бля, яке велике дерево. Може мені прям тут побудуватися і все, і нікуди не йти. Нахрена, ні? Опа. Троль, блядь, біжить. Ні, я манав з тобою щось мати. Так, а інвентар то... Снаряження. Давайте ті топорки поки заберемо. Розділити, напевно, що я не можу, так? Ладно. Так, мені це треба зробити, щоб камінь добувати. І мені треба буде шкур і все решта. Блін, не то нажав. Сирен. Зробимо максимум. Ветки падають, супер. Так, то є. Добре. Нікого нема? Так, клан, спутники, карта. Параметри то ні. Два очка навику. Значить, мені потрібна живучість. По-любому. Без того, ну ніяк. Таланти, будівництво. У мене тут ще, я так поняв, все закрито, так? Чи як? Ну. Так, земледілець. Угу. Ладно, поки що закрито.
Мені треба шкури дістати. Отако, напевно, кругом і буду бігати нього. Є. А де він? Ні? Все, нема? А що мені випало взагалі? Ага, дві шкури мені випало. Сімена. Можеш ще ту вод замахати? Давай! Ну давай! Давай, блядь! Зараз я тобі очко порву. Я вже опитний боєць, виживальщик. Так, добре, шкура є. Тут шкура є. Та в мене взагалі халява. Голова. Нафіга мені та голова? Шкура по-любому потрібна. Діч. Так, давайте зразу ж собі зробимо, щоб... Пити. Опа, опа, ще один хоче. Блять. Нате, нате. Я Конан. Все, супер. Давайте, короче, підхилимося. Інвентар, інвентар. Так, топоки нам не треба, мухи нам не треба. Я би собі, напевно, поставив то сюди. Поки що не потрібно мені того їсти. Блін, в мене топор ламається. То є фігово. Давайте наберемо води. І будемо зараз рубати дерево. То що? Я вас ще шикую, бляха. Яйця! Яйця, яйця. Ладно, нам туди краще не йти. Вони там між собою розборки беруть. Роблять. Віпіті. Шкура. О, я знаю, де я буду будуватися. Все, я вже все вирішив. От там буде чотенько. І далеко не потрібно йти. Тільки головне тепер, щоб мені хватило дерева. Каменя, дерева, то все. Так, на троєчку, давай. Так. Супер. А він плавати взагалі вміє? Вміє. Блін, я отак подумав. А що це за хвилини йдуть? Тобто вони через 7 хвилин там, де яйце? Там будуть вилуплюватись чи що? То що таке? Так, не поняв. Що за личинка? Так, ладно, будівництво. Будівництво, будівництво. А мені треба якусь стоп. Мені треба уровень. Стоїмось один. Ага. Ламодельщик. Угу. Блін, а як мені тоді розблокувати? Частокол. Аграда. То що є в нас таке? Ано, що це таке? А, розблокувати. О! О! Супер, супер. Так, то що є в нас? Хламовщик. Подпорки. Аграда. Підйомник. Люки. Ладно, а що то от? Ні, мені треба стіну, народ. Стіну.
Як я маю будуватися? Де тут є стіна взагалі? То що є? Механік. Люки, підйомник, частокол. Підпорки. Що то є? Я не поняв. Стоп. Так. Налаштування. Управління. Клавіатура. Так. Общее разное строительство. О! Вращать по часовой. Вам щось в залі зрозуміло чи ні? Ні? Так. Не. Ніяк не зрозумів. Ученик кирпич. Що то є? Стіна? Ага. Ученик кирпич, значить. Але мені... потрібно тепер розблокувати якось, правильно? Як мені поставити? Розблокувати. А, стоп! Тим часом матеріали. Які потрібні матеріали? Як мені глянути, які потрібні матеріали? Ученик кирпичника. Офігеваю прям. О! Офігеть. Зробити, так? Ну, давайте зробимо. Так, 4 стіни. Ні, мені ще треба більше. То для мене замало. Так. Ладно. Железная руда на эти выпадает. Как классно ломается цей камень. Ну, взагалі его мается на вазе. Вы перегружены. Ага, і він помало, значить, йде. Ясно, ясно, так. Давайте ще зробимо з дві. Нехай буде так. Потім, що то є? Дерев'яна двір. Прийом. Прийом. То що є? Піщаник, обломки. Ну, нехай буде піщаник. Нехай буде. Тон мені потрібно зробити. Блін, мало в мене всього. Прям капець як мало. Треба збирати більше. Ну давай, давай. То прям буде мій такий острів, острівочок. Блін, то не то. Я от не знаю, чи я буду тут. Ладно. Так. Розйом я зробив. Двері. Зробити. По-любому. Що це є? Потолок із піщаника. Зробити. Ні, то не то. Так. То давайте сюди. То сюди. Думаю, зараз ми з тим розберемося. На 8. Потолок. Ладно, я зробив потолок, так? А як мені зробити фундамент? Так, то що є? Потолок. Бля, як мені зробити фундамент? Хтось, можливо, може в курсі.
Можливо, може, блядь, то піздець. Ну я даю. Что нужно при привязка к существующей части постройки? А ну так вот. На шестерку. Не? Не? Вообще? Блять. Ладно. Я не розумію одного. Де є фундамент? О! О! Супер! Але мені треба що? Більше каменю? А тут як... Тут такого каменя нема. Більше було. Мені треба більше каменю. Так, бери це. У вас болить живот. А чому? Я хочу їсти, так? Так, стоп. Що в мене є таке, що я можу з'їсти? Мілка і діч. А ну давайте замість цього попробуємо. Блять, пищевое отравлення. Пухава, блін, називається. Ні. Все, я тупо ходити не можу. Чого ж воно так? Свалити я, коротше, не зможу, значить. Угу. Ясно з вами все. Може мені просто таке просте треба було зробити? І не вимахуватись, блядь. О, вже починає бігати. Надіюсь, ти не до мене? Так, ладно. Зробимо сюди. Ось сюди. От. Ну, нехай буде так. Супер. То прям то, що мені треба було. Так. Може мені тупо просто в ширину брати? Робити? Та й все. І мені ще одне треба. Мені потрібен камінь. Камінь, камінь. Ну давайте за каменем підемо. Стоп. Думаю, вхід у нас буде десь ось. Ось тут з краю можна зробити. Так. Бляха, я подумав, що він прям до мене. Так, добре. Стіни вже спробуємо поставити. Так. Нехай буде. Чим більше вікон, тим краще. Думаю, ви зі мною погодитесь. Так. Ви отримали новий уровень. Окей. Погнали за каменем. Так. Стоп, а в мене що по дереву? А, в мене дерева достатньо. Супер, супер. Зараз ще трошки їбанем. Каменя. Стаміна, блін. Так, то не то. Давай. Так. То взяти. Щось я чую, що мало каменя буде. Але мені принаймні ще одну стіну накрити, коротше. Поставити собі ліжку, щоб я міг зберегтися. От. А то шкода буде, якщо мене грохнуть. І двері мені треба поставити.
Ладно, так, так, так. Блять, блять. Да пішов ти нафіг. Коли ти у мене хочеш? О, грибочки. Это все гриби. Блять. Я перепливу краще. О, стаміна відновлюється. Все, супер. Так, я скрафтити воді, в принципі, можу собі спокійно. Так, зробимо. Дерев'яні, думаю, собі двері прості зробимо. Так, в нас вроді як стіна із піщаника. Нас мало бути... Що? У нас мало бути потолок із піщаника. Він взагалі є чи ні? Потолок. Давайте зробимо. 21. Давайте спочатку такі зробимо. От. Так, секундочку, секундочку. Я надіюсь, він там не сидить. Гриби, гриби, гриби. Ладно, потім позбираємо гриби. Нема часу. Так. Стіна. Добре. Дом. І ось це. Так, поки що це все, що нам потрібно. Ага. І фундамент зробимо. Фундамент треба, так. Що? Є, супер. Де він? Де він в мене? Ага, він тут на четверку? Чи що? Добре. Стіна, стіна. Я тільки одну зробив стіну, та? От дебіл. Не розрахував. Зробимо такий дешевий, скажімо, що буде. Так, двері поставимо. Добре. Так, стіна. Хай буде поки що така. Потрібно ще одну треба робити. А в мене просто тупо нема що робити. 6. Так. Так. Так, їбанем. Так. І все. Так? Бля. Так, що в мене по дереву? А, в мене дерева і нема. Треба рубати. Блін, зламалося. Ну нічого, у нас ще один є. Давай, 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 давай. А, ми ремонтуємо, значить? Ясно. А, той хрен тут лазить. Мені треба камінь. Поки є. Щоб я далеко просто не біг. Все, свалюємо. Він же біжить сюди. Треба свалювати. Так, стіна ще одна. Давайте зробимо просту. Зробимо ще потолок. Два нам потрібно. От. Так, стіна в нас є вже. То вже добре. Потолок в нас теж є. Так, все. Ми в безпеці. Тепер мені потрібно зробити що? Так, мені треба все. Все, все мені треба. То не то. Кровать, кровать. Ага. Ясно. То не то. Зараз, народ, секундочку.
Так, ладно. Сорі, народ, чуть-чуть відволікся. Так, а як мені відкрити? Ага. Давайте зробимо ще спальник і, в принципі, на тому все поки. Збирай, давай, збирай. Так. То є, супер. Вони так, коротше, топають, в мене враження, ніби вони прям на мене біжуть. Е! Ти що? Ти... Та відмахайся. А як мені залізти назад? Народ, то не смішно, блін. Як мені назад залізти? Так, будівництво. Де є в нас будівництво? Що це? Потолок? Ні. Мені не потолок треба. Мені потрібно ось це. Це. Значить, на один. То фундамент, правильно я розумію? Правильно. О, супер. Все супер. Ще є фундамент. Ну ладно. Так, спальник. Ага. Це мені потрібно зробити. О, зробити. Все супер. Зараз ми поставимо спальник. Збережемося і можна буде закінчувати. Так, де мій спальник? А от він. Давайте поставимо його тут. Ну, нехай тут біля вікна буде. Так, є точка возраження обновлена. Все. Так, і потолок мені потім в наступній серії потрібно буде трохи вище зробити. Я думаю, там вже, в принципі, розберемося. Ну що ж, народ, якщо вам сподобалася ця гра, хочете бачити більше контенту про неї, не забувайте поставляти лайки, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. От. Ну що, до зустрічі. Пока-пока.